народилася, скоріше всього, з тим бажанням робити добро. Дуже люблю людей. Дуже люблю людей, і мені дуже хочеться, щоб всі були у світі рівними. І здорові, і люди з вадами були рівними. Щоб вони не почували себе виключеними з цього життя. Ця жінка має велике добре серце і сповідує найголовнішу Ісусову заповідь – «І полюби ближнього, як самого себе». Тож знайомтесь, Ірина Балакірєва, голова Чернігівського об'єднання «Спілки самаритян України». Моя мама давно мене навчала, що треба до людей ставитися так, як би ти хотіла, щоб ставилися люди до тебе. Я маму свою почула. Для мене мама завжди була найкращим другом моїм. Щоб познайомитися і зустрітися з Іриною Балакірєвою, наша знімальна група здолала не один десяток кілометрів. Чули про багато її добрих справ. А живе вона в старовинному козацькому містечку Ніжин. Життєву позицію Ірини підтримує її чоловік Сергій. Жінка згадує, як вони разом стали допомагати тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. У нас із моїм чоловіком народився такий план допомагати цим людям. А спонукала до цього ще й така історія, що трапилася з їхнім маленьким синочком. Якось ми попали із кіпріаному лікарню, він дуже важкий у нас народився, у нього була внутрішня кровотеча. І мені для себе було попросити важко, мені було дуже стидно просити. І я потім подумала, як же ж люди, в яких зовсім немає друзів, мені допомогли друзі, допомогли. А як же ж, у яких зовсім немає батьків, там, рідних, немає друзів такі, які б могли допомогти, як вони справляються з цією бідою? І ми стали допомагати людям, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Починали з простого – подарунки, солодощі, речі життєвої необхідності знедоленим, сиротам і людям з інвалідністю. Вони вручали подарунки дітям, сім'ям, там, то дитина з інвалідністю, то цукерки, то ще щось, то стінки. Я пам'ятаю, що просто це не одноразово і це поза межами, якби, скажімо так, це була просто благодійне, отаке меценатство, благодійні акції, ну, відкритість така до людей. Ганна Бондаренко, працюючи на кафедрі соціальної педагогіки і соціальної роботи Ніжинського державного університету, очолює волонтерську групу «Час для нас» і також навчає благодійності студентів. Подружжя Балакірєвих знає давно і вважає їх добрим прикладом для інших. Слова подяки за те, що вона несе це в наш Ніжин, показує приклад іншим людям. Я не знаю жодної такої людини в нашому місті, хто б зробив більше, ніж вона. Будь-то лікарня, будь-то школа, будь-то дошкільний заклад, будь-то переселенці, будь-то атошники, діти з інвалідністю, діти, які залишилися в складних життєвих ситуаціях зараз, притулок. Я не знаю, якою категорією взагалі, щоб було не охоплено її діяльністю. Лише невеличку частинку добра сім'ї Балакірєвих ми побачили на власні очі. Подивіться, які гарні, ошатні і сучасні ці кімнати дошкільного навчального закладу номер 21 «Калинонька». Тут дітки з інвалідністю можуть покращити свій стан здоров'я. Для дітей з вадами зору, наприклад, придбали спеціальне обладнання. Цей апарат нам подарила Ірина Олександрівна, і ми дуже вдячні, оскільки він використовується для корекції дітей з косоокостю і дуже необхідний зараз. Ірина і її чоловік мають 5 дітей. Для 4 із них цей дошкільний навчальний заклад – другий дім. Садок комбінованого типу. Окрім здорових дітей, тут виховуються й діти з інвалідністю. І тому такій малечі просто необхідно було допомогти влаштувати світ більш затишнішим і комфортнішим. Відтак Ірина Балакірєва вирішила зробити тут особливий центр. Стали спілкуватися більше з людьми, у яких є дітки з такими вадами здоров'я. І почули їх, чого вони потребують. І побачили, що ці дітки дуже тягнуться до дітей здорових. І ми вирішили зробити такий центр розвитку та розваг для дітей з інвалідністю та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сучасне реабілітаційне обладнання, сухий басейн, наповнений різнобарвними кульками, бігові доріжки, батути – все це для покращення здоров'я діткам. А яка ж тут світла і затишна музична кімната, ніби випромінює тепло і любов до малечі. Таким є добре серце Ірини Балакірєвої, відгукується керуюча цього дошкільного навчального закладу.
Ну, ви знаєте, з яким питанням не звернешся, ніколи немає ніякої відмови. Людини прекрасніше я ще не бачила. Дякую їй. Щирі слова вдячності чуйній жінці і від директора другої Ніжинської школи. В місті Ніжині Ірину Олександрівну знають уже всі, тому що її справу, яку вона робить для міста, дуже-дуже велика і справді допомога і людям, і школам. Ми відчуваємо це. У цій школі подружжя Балакирєвих облаштували дві кімнати для реабілітації дітей з інвалідністю і позбавлених батьківського піклування. У нас є діти з інвалідністю 9, у нас є один інклюзивний клас. І також у нас навчаються діти із реабілітаційного центру. Тому такі дві кімнати, які облаштувала Ірина Олександрівна своєю спілкою, ми їй дуже завдячуємо. Допомогти школі – справа честі для Ірини і Сергія. Тут навчається декілька їхніх дітей. Доброчинний проєкт назвали «Крок на зустріч». Ми хочемо, щоб люди зробили крок на зустріч один одному, щоб сюди могли приходити і батьки приводити своїх дітей з інвалідністю, щоб вони могли, батьки тут могли поспілкуватися, сидячи на диванчику, поділитися своєю бідою, а діти могли погратися. У нас не так багато місця у Ніжині, де діти взимку можуть розважатися. Ірина Балакирєва показує нам сучасне корекційне обладнання – посібники, що допомагають дітям в оздоровленні і навчанні. І сухий басейн у нас є, в якому вже опять діти із інвалідністю, із аутизмом частіше всього потребують такої реабілітації в сухому басейні. У нас дуже багато розвиваючих ігр настольних, з якими дітки можуть гратися. Сюди приходять педагоги, реабілітологи, педагоги, психологи, які займаються з дітками окремо. А це клас фізичної реабілітації для дітей з інвалідністю. До цього тут все було інакше, каже директор школи. А тепер нове спортивне обладнання і сучасний дизайн радують учнів і колектив. Радіють і в Ніжинському територіальному центрі соціального обслуговування. Біла мене мати, березовим прутом, щоб я не стояла. Так проводять своє дозвілля тут літні жінки. Саме сьогодні зібралися перші наші активні, творчі, креативні люди, які підтримали нас, з якими ми сьогодні разом, і нас уже багато. Колись їх збиралося 30, а зараз 200. Жінки похилого віку цікаво і змістовно проводять тут своє дозвілля, розповідає Інеса Шаповалова. Вони вивчають тут комп'ютерну грамотність, англійську мову, спілкуються, створюють прикраси, проводять свята і займаються оздоровчою фізкультурою. Тепер ми зовсім не бабусі. Нам всім не наче 45. Ми просто у здоровім дусі, як зрілі ягідки оп'ять. Оцим все сказано. Ми тут задоволені, вдячні всім, хто причетний до цього відкриття і до цих тренажерів. Мені 75 рік, а я як дівчинка. Да. Тренажерний зал, кімнати для відпочинку і масажу, територія соціальних майстерень для людей похилого віку і для людей з інвалідністю – до всього цього простягнула свою руку допомоги Ірина Балакирєва. Разом з однодумцями вона наповнює світ цих одиноких людей. Возраст у нас тут до 82 років навіть є. Ну, мені, наприклад, 78. Благодарна ми всім тим за те, що більшість із нас одиноких жінок, розумієте? Некому нас поддержать, и не будь этого территориального центра, у нас жизнь была бы слишком неразмеренная. Постоянно мы встречаемся, проходят у нас занятия всегда весело, шутки, прибаутки, мы можем и песни петь во время зарядки, все. Одягом, взуттям, речами першої необхідності також забезпечують Ірина і Сергій Балакирєви стареньких і всіх соціально незахищених громадян, а допомагають їм у цьому добрі друзі із Кременчуга, Києва, Гамбурга. Із миру по нитки і допомагаємо тим людям, які потребують нашої допомоги. Та не завжди буває так легко і просто творити добро, відгукуються друзі Ірини.
Дуже багато перепон існує для цього, щоб втілювати саме цю ідею доброчесності, доброчинності. І не завжди відкриваються двері і влади до цього. І я радію, що ніякі перепони не залишають. У неї є сили, в неї є енергія просто далі втілювати свою ідею, цю місію, нести добра в світ. Справжнє призначення людини в любові. Вона повинна бути такою, як любов самарянина до ближнього свого із євангельського читання, милосердною. Саме це призначення – нести в світ любов і добро – і обрала Ірина Балакирєва. Просто люблю людей. І все. Добрий наставник Ірини в її ідеї доброчинності – отець Михаїл із Ніжинської Покровської церкви. Навчив нас усіх оцьому добру, що якщо воно в тебе є в серці, якщо воно в тебе є в душі, ти просто не маєш права його носити в собі, ти маєш цим ділитися. Надійна підтримка і опора жінки в її світлій справі – чоловік і родина. У мене дуже гарний чоловік, який мене розуміє, допомагає. У мене батьки, які мені допомагають і підтримують мене. У мене є моя рідна тітка, яка доглядає моїх дітей, допомагає мені по хазяйству. І ми так гуртом. Старший син розуміє і підтримує матір-батька навколо ідеї допомоги. У мене старший син, йому вже 21 рік, він зараз навчається в Києві, але поки він навчався в Ніжині, поки навчався у Чернігові музичному училищі, він в усіх концертах виступав, бо він у мене музикант, допомагав в благодійних концертах, в зборі коштів там для дітей якихось там, тому коляска потрібна, інвалідна, тому ще щось потрібно. І зараз він продовжує цей рух у Києві вже серед своїх друзів. І четверо менших дітей також виховуються на доброму прикладі батьків. Син, якому 12 років, він завжди мені допомагає і перебирати гуманітарку, і розкладати, фасувати її по пакетам, і грузити. І він це робить із радістю. Йому не треба за це казати, що ось іди мені допоможи, я там тобі дам за це там якісь кошти або щось тобі за це куплю. Він має добре серце і він прагне допомагати людям. Менші діти, ще вони маленькі, вони ще не так допомагають, але вже теж ми часто дуже збираємо іграшки, якими вони вже награлися, і відвозимо у центр реабілітації для дітей, позбавлених батьківського піклування, і вони вже, якщо награлися і бачать, що у них ящик переповнений з іграшками, то вони мене запитують: мама, а коли ми вже до дітей поїдемо, які потребують допомоги, і повеземо їм наші іграшки. Ірина Балакирєва відверта у своїх переконаннях. Каже, що добрі справи – це поклик її душі. Тому то й прагнення цієї жінки цілком зрозумілі. Хочу, щоб усі були здорові і щасливі, і раділи життю. А скільки в цієї невтомної жінки нагороди медалей, якщо назвати хоча б найголовніші з них, наприклад, за жертовність і любов до України, за гідність і патріотизм, її високі звання «Жінка року» і «Гордість району» – всі вони свідчать про те, яка ж це людина. Та головне те, що вона дійсно залишається людиною і не хизується своїми здобутками, а просто робить свої добрі справи. Тож, можливо, світло любові, яке несе Ірина Балакирєва в своєму серці, це дар Божий. Але зрозуміло одне, що ця жінка і її рідні просто сповідують цю благородну місію щодня і дарують людям світло надії і любові.